Чи замислювались ви коли-небудь над питанням, завдяки чому можна досягти успіху в шоу-бізнесі? Інколи дивишся на таку чергову зірочку, яка вистрибує по сцені під фонограму, і думаєш, ну чим я гірше? Якщо вас дійсно цікавить це питання, то наш наступний сюжет саме для вас. Біля будинку кіно вирував натовп представників мас-медіа, які прибули на презентацію загальнонаціональної компанії «Економічні реформи почни з себе». Принаймні так було оголошено у розповсюдженій Уніан інформації. Насправді ж відбулася презентація нового кліпу співачки Ані Лорак та її прес-конференція. Такий собі невеличкий рекламний трюк. До речі, не новий у музичному шоу-бізнесі. Проте, здається, журналісти були не дуже засмучені таким обманом. Адже поспілкуватись з симпатичною співачкою завжди приємно. А тим більше, коли вона намагається переконати загал, що недаремно проголошена символом освітньої кампанії «Економічні реформи почни з себе». Наверное, я бы ничего не добилась в жизни, если бы у меня не было цели в жизни и веры в себя. И просто появилась такая идея, и я эту идею поддержала спеть такую песню, потому что это именно то, что я хотела нести вот молодым людям, где-то примерно вот 18-19 лет, которые только начинают строить свою жизнь. И если вот они начнут задумываться над тем, в окружении, в котором они живут, хотят ли они это изменить или нет. Если хотят, тогда надо действовать, нечего ждать. «Обери свободу із незалежним майбуттям», співає 19-річна зірка в своїй новій пісні «Моє життя». Написана композитором Романом Суржею і поетом Віталієм Клімовим, вона дала назву першому відеокліпу співачки. Відгуки більшості присутніх, тим не менше, були критичними. По-перше, викликав подив факт підготовки цього кліпу в Сполучених Штатах. А ще більше прискіпливі журналісти виридували з приводу особи автора задуму і режисера Марка Слейтера, американського громадянина. Не сподобалась більшості з присутніх і заяложена манера виділяти слова пісні за допомогою титрів. Часом це дуже нагадувало совдепівські лозунги недалекого минулого. Та все це не лякало маленьку співачку, яка вперто переконувала зібрання в щирості своїх намірів та творчих вчинків. Я хочу сказати, що ця пісня, наверное, свого роду буде звучати як призив для людей, які щось би вирішили в своїй житті змінити. І, в общем-то, якщо ця пісня допоможе хотя бы одному человеку обрести как бы веру в себя и добиться своей цели, то больше награды я для себя не прошу. Звучить щиро, особливо коли усвідомлюєш, що подібна щирість – це так само частина створюваного іміджу. Сьогодні тільки для дуже наївних людей незрозуміло, що зірка шоу-бізнесу не народжується на рівному місці з нікому невідомої попелюшки. Над створенням нового куміру працює справжня індустрія з продукування зірок. Принаймні так це робиться у них, свідомих капіталістів. У нас це теж нарешті усвідомили, а тож вдалися до найбільш поширеного творчого прийому – запозичення. Навіть солодкі побрехеньки щодо важкого шляху до музичного олімпу у нас продукуються за давно вивіреним сценарієм. Будь ласка, талановита дівчинка з неблагополучної родини несамовито мріє співати, а врешті-решт їде з нікому невідомого містечка Кіцмань, що у Чернівецькій області на конкурс юних виконавців. І там вона стає зіркою. Виявляється, достатньо поміняти ім'я з Кароліни Куєк на Анні Лорак, і ось вже замизгане дівчисько перетворюється на сексапільну диву, для якої контракт з продюсером Юрієм Фальосою – це не варта уваги дрібниця. Так само, як не заслуговує на увагу і підтримка бізнесмена Сполучених Штатів Марка Слейтера, який до того ж виявився вправним кліпмейкером. До речі, з його підтримкою пов'язані і подальші творчі плани співачки. Що ж, нехай в нас стає більше зірок. Здається, від цього нікому погано не буде.
Можливо, серед їх фальшивого блиску коли-небудь засяє і справжнє диво. Відрізнити його від усіх інших буде неважко, тому що супроводжувати його буде не потужність розкрутки, а така дрібничка, як талант. А його, як відомо, не сховаєш.